Днями невідомі обмалювали мурал відомого місцевого письменника. Малюнок з'явився на стіні неподалік глобус-парку на набережні у серпні 2020 року. Присвячений він одному із визначних прозаїків українського розстріляного відродження Валер'яну Підмогильному. Координаторка проєкту «Слово на стіні», це саме вона, авторка муралу, розповіла, відновлювати, звісно, будуть, коли потеплішає. А от самих вандалів запрошує на екскурсію. Мої емоції, звісно, негативні, мені, звісно, прикро, але наші роботи вже не перший раз замальовують, тому ми абсолютно спокійно просто знаємо, що це відновимо, от і все. Якщо раптом ваш матеріал почують або побачать люди, які привели своїх дітей, бо ну, дуже схоже, що це були саме діти, то я їх запрошую, нехай напишуть нам у Фейсбук, на сторінку «Слово на стіні», я їм навіть розкажу, хто такий Валер'ян Підмогильний і чому не варто було його замальовувати. Прямо чесно, щиро, навіть екскурсію влаштовую.